Шахтарі знову мітингують, на Кіровоградщині підвищили тарифи на воду, а в Новоукраїнці приймають дзвінки Діду Морозу. Про це говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Шахтарі Кіровоградщини знову вийшли на протест. Роботу трьох копалень до цього зупинили через брак коштів. Минулого тижня робітники вже мітингували, тоді їм пообіцяли розрахуватися з боргами. Але розрахувалися лише частково і шахту не запускають. Чого вимагають гірники, розкаже Юлія Бабак. Будь ласка, пропустіть нас. Я вас прекрасно розумію теж. Але шахтарі непохитні. Сьогодні зранку, як і анонсували 5 днів тому, близько 300 гірників уранових шахт Кіровоградщини вийшли на безстрокову акцію протесту. Перекрили державні траси з Кропивницького в 3 напрямках – до Києва, Миколаєва та Кривого Рогу. Стараємося, може, хоч щось уряд нас почує, що може нам хоча б чимось допоможуть. З 10 грудня гірничо-збагачувальний комбінат виведений в простій через відсутність коштів. «Енергоатом» заборгував урановидобувному підприємству «СхідГЗК» 800 мільйонів гривень. 5 тисяч робітників 2 місяці не отримують зарплату. Мільйонні борги підприємство накопичило за електроенергію. Але найголовніше – це те, що стоїть зараз підприємство. Якщо дане підприємство і далі проставить і відключить електроенергію, то в нас буде екологічне лихо. Щоб ви розуміли, екологічне лихо – це буде в всій країні. Це буде не Чорнобиль, це буде гірше в 100 разів, ніж Чорнобиль. Минулого тижня підприємству перерахували 73 мільйони гривень після кількагодинного протесту. Але цих грошей вистачило лише частково погасити борги. Скільки ви отримали грошей? Ось зарплати. Ну, 20%. Ну, скільки оце? 1600. Куди їх діли? Лучше не питайте. Даже не хватило на погашення услуг. Комунальних? Комунальних. Бо в мене 200 комунальні услуги. Тепер облогу трас не зніматимуть, допоки не отримають повний розрахунок по зарплаті і шахтарі не вийдуть в забій. Протестувальники відчувають, це станеться не скоро. Тому облаштовують свій побут. Зупинку перетворили на кухню. Тут можна випити гарячого чаю. Поряд з трасою підготували майданчик під намет. Поряд чергує поліція, аби уникнути сутичок з водіями. Адже не всі підтримують протестуючих. Скажи, куди тебе треба, по суті. Та вони ж просили, ребята. На балаган устрою. Генеральний директор комбінату нам повідомив, гроші на підтримку підприємства мають знайти в уряді. Завтра відбудеться чергове засідання. Протестуючі ж запевнили, залишатимуться на дорогах біля Кропивницького, поки не отримують дозвіл вийти на роботу. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Майже на 7 гривень зросте ціна на воду з 1 січня 2021 року. Про це повідомив генеральний директор Дніпро-Кіровоград Роман Ілик. За його словами, якщо раніше люди платили за 1 метр кубічний 37 гривень 62 копійки, то з нового року ціна за куб буде 44 гривні 50 копійок. Таке здорожчання у водоканалі пов'язують з кількома чинниками. Тарифи підняли, тому що піднялась вартість електричної енергії, тому що держава задекларувала підняття мінімальної заробітної плати в 2021 році. Ну і все-таки йде інфляція, і виходить, чим вища зарплата, чим вища електроенергія, відповідно, тим вища вартість водопостачання. Тестувати освітян на COVID-19 планують у Кропивницькому. Про це зазначив міський голова Андрій Райкович. Наразі у міськраді опрацьовують варіанти, за якими освітяни проходитимуть систематичне тестування на коронавірус. Розглянути варіант, щоб передбачити кошти в бюджеті саме на систематичне тестування працівників харчоблоків, шкільних медиків, вчителів, які дуже великій кількості хворіють. Пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам у Кропивницькому реставрують. Відновлять його у рамках реконструкції набережної Інгулу. Розташований монумент у молодіжному сквері між вулицями Великою, Перспективною і Пашутінською. Встановили пам'ятник 25 років тому. Це скульптура із 4 воїнів, що несуть скорботний вінок, виконана із залізобетону та міді. Встановлена на гранітному постаменті зі східцями. У центральній частині постаменту викарбовані імена полеглих місцевих воїнів-афганців. Наразі тут працюють фахівці, встановлюють, які пошкодження має пам'ятник. Після виявлення всіх дефектів розроблятимуть проєктно-кошторисну документацію. Відновити пам'ятник планують до річниці виведення військ з Афганістану, що відзначають 15 лютого.
Ми тільки проведемо реставрацію і його ремонт. Тобто продефектуємо гранітні вироби, віддефектуємо ті, які цілі, вони відполіруються, а ті, які зломані, вони відновляться. І тому таким чином ми відновимо цей пам'ятник. Зараз тільки виділені кошти на проєктування. А вже з нового року, вже після проведення розроблення проєктно-кошторисної документації, буде визначено відповідні кошти, і зрозуміло, що потім доповімо депутатам на сесії для того, щоб виділити для проведення відповідної роботи. Перший ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами запрацював у Приютівці. Відкрили його на базі Вонівської школи, яка є опорною з інклюзивної освіти. На облаштування центру витратили понад 400 тисяч гривень. Це кошти з місцевого бюджету та із залишку освітньої субвенції. На ці гроші у приміщенні зробили ремонт, закупили сучасні меблі, придбали мультимедійні засоби для навчання, дидактичний матеріал та інтерактивне обладнання. У нас в ОТГ єдина кімната така ресурсна. Всього планується 41 дитина охоплена. Перша – це кімната логопеда для занять. Друга локація у них іде як розвивальна. Там бібі-борд вона містить, там всякі такі на моторіку, поняли? Розвиткові такі заняття. Друга локація – це відпочинкова. Третя локація – для навчання. Четверта – це там, де інтерактивна у нас підлога і куточок фізичних процедур. Герої мультфільмів «Обереги» та символ 2021 року створює кропивничанка Тетяна Дмитрієва. Капронові ляльки жінка виготовляє вже близько 5 років. Роботи майстрині користуються попитом навіть за кордоном. Покупці ляльок знайшлись у 6 країнах світу. Процес виготовлення іграшки з капрону Ірина Вернигора бачила. Мініатюрний Астерікс, Баба-Яга, мультяшний гном Буба та домовик. Всі ці роботи Тетяна Дмитрієва створила у цій майстерні. Жінка розповідає, купивши одного разу капронову ляльку, подібно вирішила пошити сама. Я з дитинства вмію шити, вишивати, в'язати, рисувати неплохо. Тому я просто розглядала куклу, як вона зроблена, і методом проб і ошибок почала робити сама. Потом уже я узнала, что есть мастер-классы по чулочной кукле в интернете. Пару раз посмотрела, что да, действительно, я делаю правильно, но у меня есть много моих секретиков, которые я придумала сама. Наразі майстриня виготовляє символ 2021 року. Аби пошити одну іграшку, витрачає близько 4 днів. Если есть вдохновение, настроение, а самое главное – свободное время, то можно сделать и за сутки. А в основном-то времени мало. Бывает, и ночами я работаю, когда никто не мешает. Время-то есть как раз свободное ночью. Я прихожу, меня никто не трогает, в тишине включаю музыку себе и начинаю шить. Створює Тетяна й авторські ляльки як ось ця. Вона в єдиному екземплярі. Вот такой вот зайчик. Это авторская кукла. Я его придумала. Придумала этот образ. Он каркасный. У него двигаются ручки, у него двигаются ножки. Это все придумывается по образу его. Одежку какую. Значит, изначально он у меня был без очков, потом почему-то вот он потребовал еще очки. Они у меня рождаются как дети. Каждый со своим характером, каждый со своим видом, каждый со своей харизмой. И все они разные. Ни одна кукла друг на друга не похожа. Емоції ляльки майстриня створює за допомогою голки і нитки, а завершує образ макіяжем. Для цього використовує справжню косметику – тіні та рум'яна. От прокрашуються ноздрички, у бичочка покрасимо, і він одразу почне преображатися. Жінка говорить, в кожну іграшку вкладає не лише свої вміння, а й позитивну енергію. Я не сажусь никогда делать в плохом настроении. Я должна всегда
быть в хорошем настроении, тогда я кукле передаю свое тепло, свою любовь. Тогда кукла получается теплой, позитивной, и каждый, кто ее берет в руку или покупает кто-то, или кому-то дарю, они говорят, от нее идет хорошая, теплая энергия. Деякі з ляльок вже поїхали в Польщу, Монако, Ізраїль, Молдову, Голландію та Канаду. У майбутньому Тетяна планує проводити майстер-класи по виготовленню капронової ляльки. Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Резиденція Святого Миколая запрацювала у Новоукраїнці. Розгорнули локацію у місцевому будинку культури. Тут діти зможуть поспілкуватися з Миколаєм та отримати смаколик від казкових героїв. Окрім цього, у новорічну поштову скриньку збиратимуть листи Діду Морозу. А для малечі, яка ще не вміє писати, працюватиме телефонна лінія. На дзвінки від імені Діда Мороза відповідатимуть актори. Працюватиме резиденція по буднях із 8 до 17 години до 30 грудня включно. В цьому році є деякі корективи і святкові заходи новорічні не можна проводити, але Новий рік – це свято, яке найбільше люблять діти, і найбільше діти в це і вірять. Тому вирішили зробити таку невеличку акцію «Позвони Діду Морозу». Це діти, які не вміють не писати, не читати, вони зателефонують Діду Морозу, і батьки дізнаються, що ж вони насправді хочуть на подарунок під ялиночку. Роль Діда Мороза буде виконувати наш місцевий актор Тілков Анатолій Іванович. Такі новини наші журналісти зібрали для вас сьогодні. Ще більше інформації можна знайти на нашому сайті cbn.com.ua. Я з вами прощаюся, ви не перемикайте, бо далі Марія Тарасенко розповість про погоду на завтра. Вітаю в ефірі прогноз погоди. 22 грудня на небі продовжить утримуватися хмарна погода. Опадів не очікується, а на дорогах місцями траплятиметься ожеледь. Вітер південно-східний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 3 градусів морозу до 2 градусів вище нуля. Вночі від 2 до 7 градусів із позначкою мінус. У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від 1 до 3 градусів нижче нуля, вночі 4-6 градусів морозу. Радіаційний фон по місту становить 13 мікрорентген на годину. День зимового сонцестояння нарешті настав, і хоча астрономічна зима фактично настала, світлові дні стануть потроху довшими і наближатимуть нас до весни. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».